Перетворити непридатні для захисту шоломи на арт-об'єкти. «Антидот» – це флешмоб закарпатських митців, до яких приєдналися колеги зі Львова та Києва. Вони взялися розмальовувати каски, які отримав рух підтримки закарпатських військових з-за кордону у якості гуманітарної допомоги. Це більше сотні сталевих шоломів зразка часів Другої світової війни. Волонтери вирішили не утилізовувати їх, а звернулися до художників, аби ці історичні засоби захисту все ж принесли користь військовим. На нашу таку ідею відгукнулося на даний момент 42 автора. Перший запускаємо цей проект в життя. Представлено 22 автора, це 37 шоломів. Гадаємо, що величині кошти, не гадаємо, а ми переконані, в тому підуть на потреби нашим військовим. І це буде ще один вияв того мистецької зброї. Художник та викладач Закарпатської академії мистецтв Антон Ковач у жовто-блакитних тонах та із символами сьогодення розмалював два шоломи. Каже, на пропозицію погодився одразу, а сама ідея антидоту – це вияв власної позиції представників різних поколінь, мистецьких уподобань на реалії та події, у яких усі ми живемо із 24 лютого. Моя задача була знайти адекватну якусь форму, зрозумілу багатьом, без коментарів. Тут, з другого боку, ми маємо такий же підхід, тільки ці мають абсолютно інше значення – це перемога. Переосмислюючи беззмістовні в сучасних бойових умовах сталеві шоломи у арт-об'єкти, художники говорять мовою мистецької зброї. У цьому переконаний живописець Тарас Табака. Той героїзм, який наші хлопці проявляють, я думаю, що це вища шана, яку ми зі своєї сторони, художники, можемо їм донести. Це дещиця в океані, це краплина, але кожен з нас зараз переживає такий час, якщо кожен зробить те, що бодай трішки може, це вже буде відчутно. Ціна, яку умовно просять за історичний шолом, перетворений художниками на мистецькі композиції – 3000 гривень. Але якщо у покупця буде бажання віддати більше, волонтери будуть вдячні. Усі кошти спрямують на потреби 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Першою покупчиною прямо на старті флешмобу стала пані Олена із Києва. Бо вона якась така зовсім-зовсім українська. Вона здивалася зразу раз, і вона мене ніби як чекала тут. Я прийшла, подивилася на всі, вони всі гарні, а якась це все прийшла, думаю, так, все, моє. І зразу думаю, треба купити. Мені здається, що кожна людина, яка не має можливості поїхати чи передати такий шолом хоча б для дому, щоб потім показати дітям, що своїм дітям, правнукам, ще ідеальна ідея. Треба всім роздати, і хай кожен купить, і хай кожного буде пам'ятати, що в нас в країні відбувається. Бо це дуже важливо. Ці 37 шоломів – тільки перша партія арт-об'єктів. Усього митцям передали більше 60. До розпису виявили бажання долучитися також творчі вимушені переселенці. Тож виставка-продаж не обмежена у часі. Купити шоломи можна у одній із галерей Ужгорода, а також онлайн на сторінці флешмобу чи руху підтримки закарпатських військових у мережі Facebook.